Вибух у столичній багатоповерхівці. Постраждали дві людини, зараз вони в лікарні. За даними поліції, у господаря однієї з квартир виник конфлікт з колекторами. Вони прийшли його виселяти. Зчинилася бійка, чоловік кинув гранату. Колектори з місця події втекли. Між двома сторонами стався конфлікт, який стосувався права користування та права власності на житлову, на квартиру в житловому будинку, під час якої виникла дійсна бійка, почали сторони нанести одна інші тілесні ушкодження, після чого одна з сторін застосувала вибуховий пристріл. Відпрацьовуємо всі версії.